Цей вид єдиноборств він прогресуючий, він розвивається і він є популярним в світі і також набуває популярності в Україні. Дати відсіч хуліганам. Саме тому обрала бразильське джиу-джитсу 10-річна Анастасія Борейчук. Впевнена, кожна дівчина має вміти постояти за себе. Ну, наприклад, якщо до тебе підходить хуліган, то добре йому не давати, щоб більше до тебе не підходив. За 3 роки занять Анастасія виграла 28 медалей. Запевняє, одних тренувань для результату замало. Здоровий спортсмен потрібен дотриматися ваги, ходити 2 рази на тиждень в спортзал, як мінімум, ходити кожен раз на тренування і слідкувати за харчуванням. Зранку можна їсти або вівсяну кашу, ну, все можна. В обід тільки рідке, а ввечері можна салат з сиром. На відкритому чемпіонаті Києва з бразильського джиу-джитсу Анастасія Борейчук стала 2-ю. З медаллю зі змагань повернулася і її ровесниця Анастасія Кобяшева. Було важкувати в 2-му бої, це був фінал, я тоді програла. У мене 2-е місце. 9-річний Максим Сич нагороду зі столиці не привіз, та впевнений, у нього все попереду. Хочу досягти успіху в цьому спорті та стати чемпіоном. Змагання, кажуть у федерації, потрібні спортсменам не лише для досвіду. Це один із способів перевірити їхню готовність до подальших стартів. Часто виникає так, що спортсмен фізично і технічно готовий, але коли він виходить на килим, він психологічно ще не досягнув цього рівня. Тому і проходить ряд цих турнірів, на яких ми можемо побачити їхній психологічний стан. Ну і вони самі, як то кажуть, міцніють. Чим більше вони відвідують змагань, тим швидше вони готові до них робляться. Участь у змаганнях з бразильського джиу-джитсу беруть спортсмени з 4 років. На тренування ж приймають і 3-річних дітей. На таких заняттях використовують ігрові методи. Тренери кажуть, головне – зацікавити їх і навчити елементарним правилам боротьби з суперником. Перше – це акробатичні рухи, це кувирочки і страховки, бо тому що потрібно дитину навчити, як правильно впасти. Є травматичні вправи і травматична техніка. Тому перше – це саме це навчити їх падати. І саме головне – це контролювати суперника свого, як і контролювати, так і виходити з цих позицій. Чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу відбудеться в кінці року. Найближчі ж змагання заплановані в нашому обласному центрі 5 листопада. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.